піднімати зараз паніку не потрібно. В вогнищах оцих завезених інфекцій в нас проведені протиепідемічні заходи, тобто оглянуті в даних під'їздах, там де проживають ці люди, які захворіли, оглянути населення, перевірений календар щеплень у даних людей і в діток, якщо вони там проживають. Тобто всі протиепідемічні заходи були здійснені. Сказати, що зараз якась є така загрозлива протиепідемічна ситуація на нашій території, ми не можемо.